І ще трохи переберу на себе повноваження редакції культурних новин. Цікава інформація для шанувальників української анімації. Щойно презентували офіційний трейлер повнометражного мультфільму «Віктор Робот». Виробництво фільму тривало понад 3 роки, а працювало над стрічкою майже 200 професіоналів. Героїв озвучили відомі актори Рима Зюбіна, Богдан Бенюк, Віктор Жданов, Анатолій Хостікоєв та інші. А ще у трейлері звучить композиція «Обсерваторія» гурту «Вагоноважати». Його лідер Антон Сліпаков багато років жив і творив у нашому місті. У прокаті анімація «Віктор Робот» буде на початку літа, тож варто дочекатися. Чи не бачили ви тут маленького механіка? А ти хто такий? Мега роботило, всіх поработило! Васю, ти розібрався з поломкою? Як тут можна розібратися? Це ж не я проєктував. Вікторе, так ти крутезний. Віктор! Робот!